Далі скандальна новина, яка стосується президента-втікача. На майно Віктора Януковича нарешті наклали арешт. Не минуло і 2 років. Усі подробиці цієї історії знає Сергій Кудімов. Це що ж виходить? Відомі на увесь світ страуси Януковича можуть опинитися за ґратами? Але ж вони фактично і так у клітці. Якщо ж серйозно, а Тетяна Штан інакше не вміє, то незабаром міжгір'я можуть виставити на продаж разом зі страусами. Улюблені страуси Януковича можуть опинитися під арештом. Що плохого, що я підтримував? Скажіть. Що ви підтримували? Що я підтримував цих страусів. Маєток Віктора Януковича слідчі Генеральної прокуратури нарешті описали. І цього тижня суд арештував ще кілька об'єктів. Цей плавучий ресторан «Корабель» за документами коштує 56 мільйонів гривень. Його нещодавно арештував Печерський суд. А ще ретроавтомобілі та елітний алкоголь. Загалом правоохоронці оцінюють майно втікача президента у 10 мільярдів гривень. На столі Сергія Горбатюка, начальника департаменту спецрозслідувань ГПУ, ще купа таких справ, які найближчим часом буде подано на розсуд Феміди. Це тільки фізично-фізкультурно-оздоровчий комплекс. Що в ньому знаходиться, і кожний предмет, там, речі, тобто все там, ручки, крани, все це має описано, ну, в тому числі і любима тема, ну єдине, що не золоті. Тут тисячі сторінок із фото найдрібніших деталей інтер'єру. Все це потім передадуть до суду у справі незаконного заволодіння межигір'ям. Далі має бути вирок обвинувальний, у якому має бути прописано конфіскація майна. Єдине, що не поспішають арештовувати – зоопарк. Просто так накласти арешт, то треба відповідно слідчому йти, слідкувати за ними, щоб з ними чого не сталося. А тут ще й поголів'я цього року виросло аж 6 пташенят. Це ми старалися вивести страусів молодих, і в нас вийшло тільки от зараз, тому що старий самець, який з часів Януковича, він був, ну, скажімо, безплідний. А ще козенят, телят, поросят. Зоопарк за 3 роки виріс чи не вдвічі? Вони вже описували те, що було при Януковичі, а вже ті, що ми вивели, то це ніхто не описував. Маєток Межигір'я чи не єдина віп-резиденція, яка вціліла. Арештовані маєтки Пшонки нині просто понищені вандалами. Ми не знаємо точно, чим це все закінчиться. Голова спеціальних розслідувань теж не знає, адже опікуватись цим арештованим майном має новостворене агентство з розшуку та розпорядження активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, у якому за 8 місяців роботи наразі обрали лише голову. А ми просто як цілісний комплекс виставляємо на аукціон, можливо, його хтось купить. Б, створюємо той самий же ж національний парк. Але ж, по суті, можуть і розпродати, якби оце все, що ви описали, да? Унітаз окремо, ручка окремо. Ні, ну формально так. Окрім цього, Генеральною прокуратурою вже завершене досудове слідство проти Януковича за звинуваченням у державній зраді. Головний доказ – лист президента-втікача до Путіна. Це лист підозрюваного Януковича Віктора Федоровича, відповідно до якого він звертався до президента Російської Федерації щодо введення російських військ на територію України. Цей лист представник Росії ООН Віталій Чуркін офіційно передав міжнародній організації як виправдання появи російських військових у Криму. Внаслідок цих всіх дій, всіх осіб, наша територія була окупована, а саме Автономна Республіка Крим. Януковича звинувачують за 3 статтями Кримінального кодексу. Найбільший термін передбачає 111-та. За державну зраду екс-президенту світить довічне ув'язнення. Тетяна Штан, «Факти тижня».